Добрий вечір. В прямому ефірі студія репортер. Я Віталій Хемій. і радий бачити в одному з перших студійних ефірів на телеканалі Репортер голову Одеської облдержадміністрації пана Сергія Гриневецького. Сергій жовчу, добрий вечір. Вітаю вас. радий, що ми побачилися, що ми спілкуємося. Є що обговорити тим більше початок року середина січня це такий час, коли ми можемо і говорити про плани на майбутнє, і про можливості, які є у нашого регіону. А також і підвести, підбити деякі підсумки року, що минув. Непростий був період, як і останні роки для нашої країни, взагалі для всього світу, але Одещина, вона все ж таки стоїть на ногах і навіть рухається вперед. Чи не так, Сергій Федович? Ну дійсно глобальна проблема пандемія. Вона багато в чому загальмувала. Плани і проекти, які вимальовувалися, і тією командою, яку мені вдалося створити рік тому. Але разом з тим я хочу сказати, що навіть в умовах пандемії результати, які ми досягли, я можу сказати, що я задоволений тим темпом, тим кадровим складом і тими підходами, які сьогодні. Я вбачаю на містах серед територіальних громад, районних адміністрацій, обласної ради. Мені здається, що є абсолютне порозуміння. Можливо, це полягає в тому, що ми вийшли на системну роботу. Практично кожного тижня у нас електрона нарада з головами об'єднаних територіальних громад, і це. Зворотній зв'язок, де ми, окрім, скажімо, питань розглядаємо питання, які стосуються життєдіяльності регіону чи новели в законодавстві. Це дає можливість оперативно приймати рішення на місцях, бо потихеньку ну, основні функції будуть переходити на місцеве самоврядування, і до цього треба готувати саме територіальні громади. Це перший блок. Другий блок такий, ви знаєте, ну є статистика, да? це ж сьогодні таке поле для аналітики, і я можу сказати, що область перевиконала всі ті планові показники по бюджетам всіх рівнів. Приємно відзначити, що дуже солідні результати показала Одеська Митниця. Плюс 18,5 мільярдів до плану, це більше 35%. Тобто це говорить про можливості. Це перший крок такий до детінізації. і я переконаний, що нормативна база вона буде вругульовуватись через цифровізацію, через саме цифру. Значно легше буде. Займатися бізнесом. Приємно відзначити те, що, скажімо, за рік президент України шість разів побував в Одеському регіоні. І кожний робочий візит він закінчився якимось конкретним дорученням, і ці конкретні доручення потім перетворялися в реальні справи, починаючи від питань зрошувальних системи, виноградарства. Велика реставрація, питання облаштування державного кордону, це проблеми пов'язані з розвитком туризму, це проблеми пов'язані з інфраструктурою. Зокрема, такі питання, як розв'язка по Хаджибейській дамбі, Іванівський міст в місті Одесі. Це питання острова зміїни, питання парусника дружба. Нарешті вже є наказ міністра освіти про передачу, передачу військово-морським силам. Щойно закінчив розмову з командувачем військово-морських сил, міністром оборони, який у нас працює в області. А, тобто це такі знакові е, теми, але це теми е, і перспективні, які створюють додаткові робочі місця і дають економічний ефект. Е, ну, приємно відзначити те, що все-таки аграрії е, 5,2 мільйона тонн зерна зібрали, змогли розрахувати за борги минулих років, е, ви знаєте, яка посуха е, була. Реалізується програма Велике будівництво, велика реставрація. Зараз готуємось до програми термомодернізації. До речі, саме у нас місто Ізмаїл, один із лідерів в цьому напрямі. Енергоефективність, тобто у нас в регіоні є досвід, і ми можемо цей досвід розповсюдити, розповсюдити і на і інші міста, і селища. Тобто, якщо ми е, говоримо, поки ми не пішли вперед, велике будівництво, велика реставрація. Чи все вдалося в 2021 році довести до кінця, що було заплановано? Ми пам'ятаємо, що закінчувався рік позитивно відкриттям е, олімпійця. Ми чекали на це ну дуже важливо. Ну, олімпійця один із об'єктів. Ну, це важливий, важливий об'єкт. Тим більше ми знаємо, що я і ви це людини люди, які дуже близькі до спорту, ми вітаємо це рішення відразу. Говорю, а Інші об'єкти що... Значить, ну, Якщо по об'єктам, да, я можу так, по пам'яті 12 приймальних відділень, це абсолютно сучасні там, КТ, МРТ, рентген апарати. В, цьому році, в минулому році 15 амбулаторій, так, 5 шкіл, 5 садочків, 6 спортивних об'єктів. Але три об'єкти перехідні, і пов'язано це було з тим, що дуже довго погоджували проєктно-кошторисну документацію, торги йшли. Це дитячий садок Таїрова, дитячий садок Бородино і школа в авангарді. Але це потужні громади, в яких достатньо сьогодні коштів. І вони. Я переконаний, це об'єкти будуть як взірець не тільки в нашому регіоні, а і в державі. На 22-й рік теж плануємо 5 шкіл, 5 дитячих садочків і 5 спортивних об'єктів. А до цього додається ще окрема програма президента підтримка спортивних інтернатів і дитячих юнацьких спортивних шкіл. І в цьому плані в Одеській області планується будівництво сучасного спортивного інтернату в Кароліно-Бугаз. Ми зробили проєкт, три черги. Перша черга це буде стадіон і все, що необхідно для забезпечення роботи стадіону. Друга черга це будівництво спортивного залу. І третя черга це їдальня, гуртожиток і системи забезпечення. Це спортивна школа-інтернат на Бугазі. Я переконаний, що вона, цей майданчик буде задіяний круглий рік, тому що всі федерації готові будуть проводити там збори і змагання. Це дитяча юнацька спортивна школа в Ізмаїлі стадіон. Це на Корольова будівництво спортивного комплексу для гімнастів, акробатів. А Одещина? а сама Одеса отримує Одеса, Євні, Одеса будівництво сучасного спортивного комплексу біля аеропорту центральний і спортивний комплекс на Героїв Крут для ігрових видів спорту. Так, це вже цікаво, Це вже проєктно-кошторисні документації готові, експертизи і навіть торги проведені на. Будівництво по деяким об'єктам. Єдине, що по героям крут це міжнародний об'єкт на лютий місяць призначений торгів. Це буде за кілька тисяч місць майданчик, баскетбол, гандбол, да, міні-футбол. Та, що це буде? Там, там буде значить, майданчик ну, зал, щоб ви розуміли, ви ж розумієте да? 30 на 60. Хоча спортивне поле це 20 на 40. Решта то глядацькі місця. Там планується під боротьбу, там планується під бокс, там планується під значить, всі роздягальні, масажні під суддівські кімнати, зняття допінгу, телекомунікація і навіть готель. Тобто для 21-го сторіччя буде все, тому що це треба... буде відповідати всім європейським стандартам. 2022 рік дійсно важливий рік в плані зрушень в спортивній інфраструктурі нашого регіону. Будемо стежити за цим обов'язково. Це такі позитивні новини. Щодо культури, Сергія Реловичу, ми знаємо, що в президентській програмі велика реставрація знайшлося місце трьом. Нашим об'єктам, візитівкам Одеси, Одещини, що ж про це казати, філармонія, художні музей. Чи побачимо ми такі результативні зрушення в питанні цих об'єктів, важливих для культурної програми? Взагалі, ну, ви назвали філармонію художні музей, а ще ж музей так. західного і східного мистецтва по двом об'єктам роботи ведуться по художньому музею. Оголошено тендер. Тобто йде фінансування, все йде в плановому режимі. Так що я переконаний, що ми першочергові завдання виконали. Тепер виходимо на реальну роботу, як ти кажуть. Наскільки я розумію, все ж таки президентські програми це таке співфінансування: це державний бюджет і регіональний бюджет. Чим ну, комфортно працювати в таких умовах? Це доволі цікава формула, і мені здається, вона стимулює розвиток місцевих громад. Тобто ви робіть проєктно-кошторисну документацію, знаходьте кошти на проєктно-кошторисну документацію, експертизу, а держава буде фінансувати. Ну, це, це дійсно. От, беремо приклад Філармонію. Да? Минулому році ми закладали 7 мільйонів гривень на проєктно кошторисну документацію з обласного бюджету. Зробили проєктно кошторисну документацію, експертизу в кінці року отримали там 60 мільйонів гривень на першу чергу реставрації. Будь ласка, освоїте 60 мільйонів. Освоїте, отримаєте далі по проєкту. 2021 рік був також роком великого дорожнього будівництва. Я все ж таки розділяю ці моменти. 2022 рік продовжить цю приємну Звичайно, да. так буквально на днях кабінет міністрів затвердив програму будівництва по державним дорогам, і Укравтодор затвердив програму по місцевим дорогам. Десь більше мільярда гривень у нас буде тільки на місцеві дороги. Що по державним на наступному тижні отримуємо постанову, вже будемо бачити. Але можу сказати, що за минулий рік у нас було побудовано 170 кілометрів доріг державного значення і 86 кілометрів доріг місцевого значення. Я думаю, що в цьому році буде значно більше державних доріг. і Десь на такому ж рівні будуть місцеві дороги. Ну і ви ж розумієте, що, скажімо, такий проєкт, як Іванівський міст, там, десь вартість 1,6 мільярда гривень. Зараз разом працюємо і з міським виконкомом, і з Укравтодором. Облавтодором для того, щоб е, цю транспортну розв'язку зробити в Одесі найсучаснішою. Да, там прийдеться відсіляти е, людей, але це вже е, питання міської влади, вони активно цим е, займаються. Нам вдалося це реалізувати після того, коли я запропонував президенту все-таки е, злітати в Ізмаїл, подивитися, як розвивається столиця українського придунав'я, тим більше, що з минулого року, з 1 листопада, Україна почала головувати в Європейській Дунайській комісії. На нас це покладає велику відповідальність, тому ми повинні показувати деякі приклади в розвитку інфраструктури. Якщо ми хочемо залучати кошти європейських грантів, Європейського союзу, то давайте покажемо, що ми робимо самостійно. Окрім Цього дизель потягу сучасного «Дунайський експрес на виході проєктно-кошторисна документація по реконструкції аеропорту Ізмаїл. Ми цим активно займаємось. А що стосується Укрзалізниці, ми налагодили доволі тісну співпрацю. Більше того, підписали угоду між одеською обласною адміністрацією, обласною радою і Укрзалізницею. І е, в цьому році Укрзалізниця разом з Чорноморською міською радою і обласним бюджетом ми хочемо точно такий потяг е, реалізувати одеса чорноморськ з тим, щоб розвантажити е, дороги між Одесою і Чорноморськом. Дуже зручно, дуже комфортно, я дійсно дуже задоволений цим. Більше того, Укрзалізниця поставила в план і починає реалізувати реконструкцію великої станції роздільно сортувальна. Це питання стратегічні і доволі серйозні кошти потребуються. Продовжуємо облаштування залізниці до портів, зокрема до порту Южного. Я, до речі, 5 січня був в в місті Южному і начальником порту про це і з міським головою говорив. Ну і «Укрзалізниця» в рамках 90-річчя Одеської області. Зобов'язалась відреставрувати своє, свою будівлю, яка знаходиться в центрі міста управління Одеської залізниці. Я думаю, це буде ще один об'єкт великої реставрації. Це, це ж важлива інформація. Цікаво, дякую, Сергій Філочу. А ми на початку теж дещо затронули тему життя наших аграріїв. Але ми пам'ятаємо, що і восени і влітку до Одеси не раз приїжджали представники Міністерства агропромислової політики, зокрема, інспектували зрошувальні системи. Тому що дійсно ми не можемо говорити так несерйозно про це. Клімат змінюється. Клімат змінюється, і ми залежні від технічних якихось новацій. Можливо, не новації, можливо, дещо ми беремо тим, що користувалось кілька десяти річ тому, але додаємо до новітніх технологій, і у нас вода є для всіх і сади, і поля. Тому, але це, це важливий проєкт, але він ну, дуже дорогий. Я почав рахувати, десь збився, але ви не кидаєте цю ідею, щоб всі проблемні міста Одещини були з водою. Ну, Давайте почнемо з того, що сьогодні в Одесі. Відбулася доволі цікава конференція, установча конференція Державне космічне агентство, комітет Верховної Ради з питань економіки Сергій Олексійович Тарута був присутній і кластери, космічні кластери, які утворені в Україні. Ми вирішили об'єднати в один такий великий проект. Так от протязі минулого року ми працювали з космічним агентством, і вони нам зробили багато дуже корисної роботи і інформації дали, тобто зондування. Ми отримали повну карту того, що відбувається у нас з виноградниками, і зараз угода між інститутом Тоїрова і агентством укладена. Ми отримали інформацію повну, скільки у нас несанкціонованих сміттєзвалищ. Прямо з космосу видно, де. Унікальні проекти. Ми подивились, які проблеми у нас з сувоми навколо Чорноморська. Ми подивилися, які у нас проблеми з пожежами, які проблеми з куяльником і всіма лиманами, які проблеми з річками. Тобто вода. І яка проблема зрошувальною системою? Що стосується е, зрошення, то е, ми знову пішли по тій схемі, яку запропонував президент і уряд, готуйте проєктно-кошторисну документацію. Коли був міністр е, Роман Лещенко, ми з ним об'їхали по деяким е, насосним станціям, подивилися, в якому вони стані. Ну, що вам сказати, є. Е, Сьогодні двигуни і насоси, які виготовлені в 1948 році, і працюють до сьогоднішнього дня. Але це ризик, якщо ми на них будемо. Так, да, ну звичайно, що, що, що ризик, але е, ви ж е, розумієте, е, яке споживання електроенергії, так. тобто ж зараз абсолютно сучасні технології. І нам запропонувало, давайте знаходьте кошти в обласному бюджеті, робіть проєктно-кошторисну документацію, експертизу, і далі держава буде фінансувати, тим більше є програма Питна вода, яка розроблена теж за ініціативи президента. Ми знайшли такі кошти. Ми вперед взяли 12 станцій. По трьом вже навіть проведені конкурси і визначено підрядника. По 9 в цьому місяці будуть проведені. Тобто, у нас повністю все готове. Я переконаний, що найближчим часом ми почнемо реалізувати цей потужний проєкт, що дасть можливість нам додатково 50 тисяч гектарів гарантовано мати продукцію агропромислового комплексу. Тому Що так, якщо є вода, є врожай, є але Віталій, я хочу більше сказати. Ми в минулому році вперше там як. Фахівці говорять, що за останні 15 років зібрали керівників об'єднаних територіальних громад і фахівців і розглянули питання молочного скатарства і тваринництва, кормовиробництва. Тобто, цим же ж треба займатися серйозно. Скільки було, скільки було таких неприємних новин з наших ОТГ, тоді, що вони були на ОТГ, кілька років тому, коли з'явилася інформація, з Києва з'явилася, якщо наші ферми не перейдуть на сучасне обладнання, щоб добувати молоко, то все це буде там, з вашим молоком, залишаєтеся у себе в селі, у себе в райцентрах, На продаж ніяк. Було дуже багато паніки. Я відверто кажучи, не знаю, на якому зараз на якій стадії вирішення цього питання, я знаю, що були невеличкі господарства, невеличкі ферми, які себе якось там щось придбали, і вони можуть спілкуватися діалог там на налагодили діалог з крупною рогатою худобою. Так, а... от я вам хочу сказати, що коли ми повивчали ситуацію, і тут під Одесою. Є декілька господарств, так саме керівники цих господарств говорять, що якби не тваринництво, в період посухи два роки, то взагалі збенкрутіли, а так за рахунок тваринництва і вижили. Так ось і важливо, так. тваринництво теж має йти в, ну, з часом, щоб не відставати. Якщо є сучасні технології, якось. Гармонія повинна. Бути. Ну, ми розглянули питання, починаючи ну, з класичної. Перше, це кормовиробництво, далі це селекція, генетика, і далі вже переробка. Більш того, я поставив завдання сьогодні перед своїми колегами, заступниками, директорами департаментів. Давайте ми повинні створити таку логістику, щоб в нашому регіоні максимально зберегти. Той продукт, який вирощується. У нас більше з 50% пропадає. І овочів, і фруктів, і винограда. Тобто треба створювати і будувати холодильники. Ось так. Сучасні холодильники. А, а це ж і та сама молочна продукція, і м'ясо, і все, що з цим пов'язано. Кілька років тому я був, узнав про це і був здивований, що в Троїцькому, ну це столиця Черешного виробництва, ми це, да. це, це, це знаємо, не було. Будь-якої тиші холодильників, щоб утримувати свій продукт. Те багатство, яке наше Придністров'я так? ми ж розуміємо Явське, Троєцьке, Біляєвка, і воно все пропадало. Градинницю. Так, і як це, не, як це можна, можна нехтувати тим, що нам надає там, сучасність. Поставили обладнання, запустили і все. Ви годуєте себе не один місяць, а кілька місяців. Так більше того, я скажу, що я запропонував таку схему. Давайте, обласна державна адміністрація, там область бере на себе вирішення питань інфраструктури. Ми підводимо електроенергію, дороги, каналізацію, водозабезпечення. І далі інвестор, будь ласка, працюйте. Створюють інвестор, готов на таких Ну, Ми навели приклад черешні, а є у нас томатна столиця. Це під Ізмаїлом, це теж відоме селище. Теж люди живуть завдяки тому, що вони щось вирощують, продають ще одне питання: ну а персики, а, а виноград. Деякі, на жаль, деякі наші співічизники не вміють збувати продукцію. Вони вміють вирощувати. А що далі робити? За Копійки віддають і з сполуницю це, і навіть в Ізмаїлі з помідорами. Це культура подати свою продукцію натуральну, якісну. І я розумію, що облдержадміністрація допомагає таким трудоголикам, е е е чесним нашим фермерам. Ну, звичайно, але е я хочу доповнити, що е ми ж пішли по е такій. В сталій схемі, колись я працював по цій схемі, вона давала доволі серйозний результат. І ми поновили її. Знаєте, історія йде по спіралі. Ми підписуємо угоди між обласною адміністрацією і центральними органами виконавчої влади. От ми такі угоди підписали з Державним аграрним фондом. Ми такі угоди підписали з деякими міністерствами, там, з Міністерствами агропромислової політики. Ми підписали угоду з Укрзалізницею, зараз підписали з Держрибагентством. Треба ж з рибою якось розібратись. Да, чому сьогодні бюджетні установи? Скажімо, армія військово-морські сили вони мають е харчуватися якісним продуктом. Повністю згоден з вами Сергій Розович, ще хотів поставити питання стосовно взаємодії і комунікації з різними гілками влади. Ми розуміємо, є контакт з офісом президента, розуміємо, є контакт з громадами, з мером Одеси, але я досі дуже важко розумію роль в цій комунікації і взаємопраці, взаємодопомозі. Новоутворених районних державних адміністрацій. Їх очолюють поважні люди, я знаю цих людей, але чи є функціонал, чи він прописаний там районні ради, їх там всім, районні адміністрації. Якщо є прямий діалог з ОТГ, Навіщо нам ще одни ну, Це грубо, я кажу, але все ж таки і ви зрозумієте, і, і наші глядачі теж зрозуміють. Не, Віталій, ну тоді можна так говорити, то, тоді навіщо і обласні державні адміністрації? Ось. Тоді хай уряд напряму займається діалогом. Ось. Так? Опануйте, так, за а, ну, по-перше, почнемо з того, що є конституція, так, і в конституції чітко виписано місцеві державні адміністрації і районні ради. В умовах е е е територіальної е реформи, адміністративної територіальної реформи, яка відбулась, е є певні проблеми, пов'язані з тим, що існує Конституція. Так? Е е десь сьогоднішня реформа випереджає Конституцію. Бо е в цій моделі мала б працювати префектура. Але для того, щоб префектури запрацювала. треба змінити Конституцію, і, відповідно, розподіл повноважень. Як на мене, із з досвіду, до сьогодні об'єднані територіальні громади ще не готові взяти на себе ту відповідальність, яка передбачена їм законом. Більше того, скажу, що, скажімо, та реформа, яка відбулась, не завжди були враховані. Думки місцевого населення. І я б, скажімо, з 91 територіальної громади, яка утворена в Одеській області, до речі, найбільше, да? ну, ну, максимум до 50% з тим, щоб вони були спроможні. Бо сьогодні 75% неспроможних територіальних громад фінансово. Вони на субвенції. Це один аспект. Другий аспект районні державної адміністрації вони виконують функції держави, і мали б виконувати функції нагляду державного, яку забрали у прокуратури, але не передали префектурам або державним адміністраціям. Дуже цікаве питання. І е, я хочу зазначити, що в січні, місяці, в лютому місяці, найближчим часом е, Верховній Раді будуть розглядати закони про внесення змін в е, закон про місцеві державні адміністрації, саме з тим, щоб надати їм функції префектури контролю. Тому що мені зрозуміло функція облдержадміністрації облради, але на сходинку вниз, районні, ще так. Чому не напряму спілкуватися обл структурам з ОТГ? Ну, о, я б сказав так, якби їх стало менше до 50, да, то тоді є сенс. Ось. Поки, що, поки що з 91 обласної адміністрації ну, все-таки треба через районні адміністрації. Інша справа, що робити з районними радами. Ось, ось ще один таке. Коли все майно передали на об'єднані територіальні громади. А об'єднані територіальні громади ще не можуть е усвідомити е ту відповідальність, яка їм передбачена. Бо 54 тери територіальні громади вперше були утворені. Вони тільки рік попрацювали. Навіть і ще повністю е не заповнили ті вакансії, які їм передбачені. Я просто пригадую, ну такий момент відрядження Сергій Фолучу. Ваше ви приїжджаєте, інспектуєте об'єкт, відкриваєте. Така черга, поряд, голова там, ОТГ, я розумію, він е, брав участь. А коли депутати, райради, районна адміністрація, чиновники, е, колеги, при всій повазі, яке ви маєте відношення до об'єкту? Ви спілкувалися там, з президентом, з Кабміном, але теж. Як це з слініна, іноді мені здається, я може десь просто, але ми з вами дорослі люди і розуміємо, про що кажемо наші глядачі, де ж дай так, є така недосконалість ще реформ, на мій поки ну це моя думка. Ну, ну десь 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 розуміє це. Треба Пласне. вирішити питання суто в рамках закону. Якщо внесуть зміни до закону про місцеві державні адміністрації, то Значно ефективніше буде оцей ланцюг працювати між ОТГ, районом, областю і урядом. Далі будемо бачити, будемо бачити, але знову ж таки, економічне підґрунтя має працювати. Економіка процесу. Для чого створювали об'єднання територіальних громад? Для того, щоб поліпшити якість життя, життя населення, да? надання послуг. Ефективних послуг. Так, да, я розумію, є багато проблем. і Перша проблема це коронавірусна інфекція. Вона дуже багато створила проблем. Об'єктивно, не можемо оцінити. Об'єктивно, дуже важливо зараз. Ми не можемо, не можемо дивитись так з коефіцієнтом поправки певним. Але із досвіду роботи, знаючи область, я б робив, не дрібнив би так до 91 трілиграм. А так чи і ]накше. до речі, вже так, багато так. починають розуміти. це. А, дякую, Сергій Фуч. Так чи інакше, ми а, бажаємо у 2022 році всім громадам, всім а, спроможності, успіху, всі одещині. Бажаємо цього. А, ми я пропоную частіше зустрічатися в такому форматі, тому що а, є можливість поставити різні питання чим я і користуюся. Дещо провокативні, дещо я в чомусь сумніваюся. Але дякую вам, вашій команді. Нелегкий час. Я закінчую з того, з чого почав, щоб всім нам вийти з нього тільки більш сильними і теж економічно спроможними. Дякую, Віталій. Я хочу зазначити, що цей рік, рік 90-річчя утворення Одеської області, і під цим гаслом ми будемо реалізовувати всі наші проекти. Дякую, Сергій Фівичу. Залишається на телеканалі Репортер. Я сподіваюся, ви отримали інтелектуальне задоволення від розмови з першою особою в Одеської області. Сергій Гриновецький, Віталій Хемій. Для вас, мешканці Одещині, на все добре.